Повертаємося до розмови з Андрієм Юсовим, представником головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, на жаль, ми з вами змушені говорити телефоном через поганий зв'язок. Ми з вами говорили про те, що на території Росії зростають опозиційні настрої. Продовжуйте, будь ласка. Ну, можемо констатувати, що справді все більше росіян на собі відчувають наслідки війни, яку Путін приніс не лише в Україну, але, власне, на територію Росії. І так, останні події на території Білгородщини, Курщини, інциденти на промислових підприємствах, нафтопереробних заводах, військових підприємствах по всій країні, вони, безумовно, разом із потоком ліквідованих окупантів і поранених окупантів, які повертаються на територію РФ, впливають і накопичують ефект втоми від дій Путіна. І, безумовно, це буде мати свої наслідки, своє продовження. А як у цьому випадку працює пропаганда Росії? Чи справляється вона зі своїми задачами? Пропаганда Росії залишається достатньо впливовою на російське місцеве населення, але часто змушена повторюватись і говорити зовсім вже безглузді і абсурдні речі. Тобто ми за останні дні і в кінці так званих виборів Путіна бачили потік фейків, які вони розповідали, про, зокрема, начебто знищених 1500 військовослужбовців Збройних сил України на території Курщини і Білгородщини, збитий Блекхок, як ми начебто чули від пропагандистів, і багато інших речей, що легко спростовується і доводиться, що це не так. Тому, звичайно, зазомбованість залишається, але реальність розбивається об, власне, цю пропаганду. І те, що сьогодні в Білгороді не працює, наприклад, пошта і торгівельні центри, не можна отримати пенсії і, в принципі, соціальна сфера не працює, ну, точно не в'яжеться з тим, що все йде за планом і повстанців на території Білгородщини немає. Ну, якось не схоже це із реальним станом речей. Кирило Буданов заявив про співпрацю України з деякими російськими добровольчими формуваннями, які діють автономно. Скажіть, будь ласка, як це впливає на оперативну ситуацію на фронті та на кордонах з Росією? Так, зокрема, Головне управління розвідки Міністерства оборони України допомагає добровольчим формуванням. Якщо ми говоримо про дії РДК і Легіона Свободи Росії, Сибірського батальйону, то це в тому числі обов'язок України. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо і героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Безпосередню участь, пане Андрію, в серйозних операціях. Тому, звичайно, і Україна повинна допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. Пане Андрію, ви прогнозували більш відкриту мобілізацію в Росії після виборів. Скільки людей зможуть мобілізувати? І як це вплине на військову ситуацію? Так, ми, власне, і раніше говорили, що до виборів достатньо обмежені дії були путінського режиму і по мобілізаційним заходам приховані, тому що вони боялися суспільної думки і спротиву. Разом з тим залишається ціла низка проблем і організаційного характеру, і забезпечення. Це не означає, що з завтрашнього дня почнеться щось зовсім інше по масштабам. Але мобілізаційні заходи на Росії тривали і в ході виборчої кампанії будуть продовжуватись і далі. Тому що кількість втрат і безповоротних втрат, і санітарних втрат залишається для окупантів величезною, і так її потрібно буде поповнити. Якщо мобілізація стане більш ширшою, як ви вважаєте, чи спричинить це якесь обурення серед населення? Кремль регулярно намагається проводити заміри громадської думки і стикається з тим, що так, кількість такого електорату, який висловлює пасивне обурення продовженню війни, продовження мобілізації, вона справді зростає. Тому це фактор, на який путінський режим змушений буде звертати увагу. Пане Андрію, західні ЗМІ повідомляють про
підготовку Путіним планів на війну з НАТО у 2025-2026 роках. Які конкретно сценарії вони з Альянсом обговорюють і які країни можуть опинитися під загрозою? Коротко, будь ласка. Ми не будемо зараз аналізувати матеріали в окремих медіа, але можемо констатувати, що путінська Росія залишається джерелом загрози безпеки для багатьох європейських країн, євроатлантичної спільноти. І світ, на щастя, дуже добре почав це розуміти і серйозно ставитись до таких викликів, а це означає готуватись для захисту себе від можливої російської агресії. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на поганий зв'язок, знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.